Багато гарячіше, і мені тому спокійніше і легше, мабуть, бути з вами бути тут до ранку. Я пробувала телефонувати на різні медіа, щоб ми робили включення. Як тільки мені будуть телефонувати, я буду просити ведучого нашого мікрофон і спробую, щоб ми ще робили різні включення прямо з Майдану Незалежності. Все, я пробувала так само Львів додзвонитися в інші міста. В кого є зв'язок з іншими Євромайданами, напевно, краще так робити, щоб ми розуміли. Міли взагалі, що довкола нас відбувається. Прошу. А, можна ти мене обіймеш? Давай. Куди сюди? Братання – це класна штука, я завжди це любила страшно. Я тебе ще більше люблю. Так, все, тут якась програма далі, я зараз теж буду собі щось планувати. Ти теж мене обнімаєш, добре. Все, я йду обніматися з вами зі всіма. Слава Україні! Так, друзі, обнімалки, цілувалки, все добре. Але давайте поважати один одного.